Чорноморські портовики мітингували проти приватних буксирів, які, за їхніми словами, відбирають роботу у їхніх власних підрозділів. Портовики кажуть, що російська компанія, яка розташована у Новоросійську шахрайським шляхом, заводить до порту свої буксири та поступово витісняє власний флот підприємства, залишаючи його без роботи. Раніше протест відбувся прямо на морі. Буксири вмикали бранцбойти та гудки. Тоді до гучної акції Чорноморського порту приєдналися їхні колеги з буксирних підрозділів міст Южного та Одеси.